Будинки «Укрбуду» зведуть за кредитні кошти. Компанія «Київміськбуд» повідомила, що залучить гроші у державних банках і добудує понад 20 житлових комплексів. На це потрібно майже 1,5 мільярда гривень. При цьому в «Київміськбуді» покладаються на підтримку держави та Кабінету міністрів. Як відомо, через нестачу грошей компанія «Укрбуд» не може добудувати 26 житлових комплексів. Доля 13 тисяч вкладників поки у підвішеному стані. Це могла бути найбільша житлова афера в Україні. Пане Дмитро, тобто як так сталося, що, по суті, центральна компанія за часів Порошенка... Всі гроші частину розікрали, частину пустили на виборчу кампанію Порошенка. Ви знаєте, скільки коштує зараз рівень прибутковості, з чого починається квадратного метра? Я вам скажу, я спілкувався, наприклад, бо їх зі зброєю сюди не пустять. Китайські компанії готові будувати житло в Україні по ціні 250 доларів за квадратний метр. Туди навіть входять всі ці хабарі, які треба дати і тому подібне. Уявляєте, який бізнес має, який прибуток? Бо у нас зараз воно впало. 500-700%, так? Так, впало настільки. І вони просто ті гроші не рахували. Вони, мабуть, думали, що їх вистачить, потім... Треба ж, якщо б їх не в Мазераті вкладали, наприклад, в соціологію, то тоді б знали вони, що Порошенко не мав шансу стати президентом. І тоді б вони, може, по-іншому гроші вкладали. Бо, наскільки я читав там ці дані, там їх просто, там їх навіть нарахували. Як в золоті часи української політики, коли в штабах оці коробки стояли з доларами, там раз хтось виніс мільйон. Розумієте? Були часи такі, ну, в всякому бізнесі є золоті часи. Як зараз згадуємо, я вам зараз скажу, пройшли часи, коли гроші на політику міряли лінійкою. Зрозуміло, так. Тому в будівництві це не проходить. Ще не пройшов цей час. Чому у нас дуже багато будується? А чому ви вважаєте, що саме на компанію Порошенка пішли ці гроші? А там вже були, там вже є свідчення, що він додавав на компанію президентську. А політичні інвестиції – це тонка справа, знаєте? І дуже ризиковано.